запахло переворотом, запахло, а не реформами. Знову, я не хочу, не буду нікого ображати, щоб потім на мене не ображалися, буду дуже ввічливо. І якщо ви дозволите, я повернусь трошки до прокурорів, тому що у нас не працює система покарання. От у нас проблема в державі – це відсутність абсолютна і тотальна системи покарання. Ми дуже сподівалися на прокурора Махніцького. Я полегшено подихнув, коли обрали Махніцького, я сказав, все, зараз їм кирдик. Де той Махніцький? Набрав десятки мільйонів, ніхто не знає, де він. Прийшов Ярема. Сказав, ну да, Махніцького не вистачило політичної волі, він комусь кудись там в якісь заглядав дірки, зараз оцей точно всіх порве. Де Ярема? Там саме, де і Махніцький, мабуть, на тих же островах, не знаю, де вони. Прийшов ще один, тепер четвертий месія. Якщо не, як інститут прокуратуру не знищити, нічого не буде. Прокуратуру треба ліквідувати. Щоб всі експоненти цієї старої прокуратури пішли геть на пенсію. Потім призначити ну, нову прокуратуру. Дуже просто. Нову прокуратуру, дати їй назву нову прокуратура і дати можливість тому ж Луценку, я нормально до нього відношусь, набрати нових людей, а не боротися із старими людьми. Для того, щоб стара система не зжирала абсолютно, щоб вона не могла під себе перелаштувати всіх, щоб він не боровся. У нас іде війна, я перепрошую, у нас немає часу на реформи ще рік, два, три, скільки чекати? Скільки прокурорів ще повинні прийти, щоб ми знову тут збиралися і говорили, мабуть, наступний такий буде робити щось для країни, для людей. Це те, що стосується прокурорів. Але неприпустимо абсолютно те, в який спосіб його обрали. Це теж, вибачте мене, не можна говорити, що нам дають тут мільярд за те, що ми його обрали дуже швидко, а тут же ми чуємо, що десятки чи сотні мільярдів кудись розпорошуються, кудись розлітаються, ми їх не можемо піймати, нам треба щось міняти і так далі. Так для чого нам той мільярд? Щоб його знову вкрали? Для чого? Щоб десь дірку заткнули? Думайте трохи про людей, про те, що реально відбувається на землі. Те, що стосується і загалом економіки, от повірте мені, всі дуже грамотно говорять. І я от слухаю одну людину грамотно, слухаю другу, слухаю третю. Як звичайний громадянин України, простий громадянин України, який переймається кожен день, що їсть його мама, що їдять його діти, як йому вижити. Я ж всім вірю, одному повірив, другому, третьому. Але хтось же ж бреше. Так от вибачте мене, як мені це не прикро говорити? Але вас всіх треба просто поміняти. Вас треба вигнати, викинути, набрати нових, а з вас і старих спитати за те, що ви не зробили за всі роки ваших повноважень.